Виліт в будь-яку точку світу з аеропорту Вінниця – мрія, скажете ви, ані реальність, до якої рукою подати. Грандіозні плани, які має Велика Вінниця – це два блоки реконструкції з літно-посадкової смуги та аеровокзалу. Але на все це потрібні великі гроші. Реконструкція мала б вже завершуватись. Та як ми всі пам'ятаємо, довга епопея з виділенням коштів з боку держави уповільнила цей процес. Втім, Вінниця готується до відкриття повітряних воріт. Ми зняли ексклюзивні кадри того, як зараз виглядає аеровокзал. Всю зиму працювали будівельники. Вінницька міська рада виділила нам 300 мільйонів на реконструкцію аеровокзалу. Це кредитні кошти. І в прошлому році ми почали на кінець прошлого року вже демонтажні роботи. Ви бачите вже результат певний. І фактично ми оплатили по актам виконаних робіт 2 мільйони 700 тисяч гривень. На місці колишньої зали очікування прибрали все до несучих конструкцій. Так вже зовсім скоро виглядатиме і перший поверх. Уже виконані роботи по зняттю підвісних стель, демонтовані перегородки металопластикові і дані демонтовані всі мережі. По суті, остається ще виконання робіт по зняттю гранітної плитки підлоги. Все це потрібно, аби оцінити стан будівлі після років експлуатації. Як бачите, тут у нас є конструкції в залізобетоні. І ми повинні знати чітко картину, чи зможуть вони витримати в подальшому в експлуатації, чи не зможуть витримати. Ми говоримо про третій, власне, поверх. Фактично так. І по третій поверх, і фактично будівля має якийсь певний термін експлуатації. Щоб вона витримала, нам потрібно чітко бачити стан цих конструкцій. І тільки після цього стане зрозуміло, якого підсилення потребує фундамент. Тоді ж спроектують і надбудову, приберуть і тони цегли. Кожна цеглина, вона на сьогоднішній день важить, причому немаленький, має немаленьку вагу. Плюс розчини, плюс ті бетони, які були закладені тоді. На сьогоднішній день є технології більш сучасні, які і полегшать навантаження на конструкції, і будуть мати набагато кращий вигляд, як воно мало до сьогоднішнього дня. Після реконструкції через аеровокзал зможе проходити не сотня, а майже пів тисячі пасажирів за годину. Два поверхи – то їхня територія, а от третій – для потреб технічних служб. Вимоги на сьогоднішній день дуже великі до аеровокзалів. І розмістити всіх по тих нормах, всіх розмістити в даній будівлі фактично замало місця. Тому було прийнято рішення надбудувати третій поверх, щоб можна було розмістити всі служби. Там і прикордонна служба, і митна служба, і, само собою, є ж обслуговуючий персонал, який теж має бути розміщений. Аеровокзал стане однаково комфортним для всіх. Тут з'явиться ліфт, який підійматиме пасажирів з інвалідністю після реєстрації на рейс. Це відповідальна конструкція, дуже відповідальна конструкція. Здавати в експлуатацію аеровокзал планують разом із літно-посадковою смугою. На зиму роботи на ній зупинили. Та до приходу холодів встигли немало. Поки чекали грошей зі столиці, місто підготувало під'їзні дороги. Підрядник завіз матеріали. Проведено фрезерування старого покриття, армування і вкладення вирівнюючого шару із пісного бетону, по якому ми зараз знаходимось. Залишили ще 700 метрів погони, з 2,5 кілометрів, 700 метрів в цьому році ми не доробили, буде це на цей рік. Зроблено ще що, зроблено, ми бачимо з правої сторони від нас це поширення. Це ось цих 3 метри, так? Це 3 метри і плюс 1,5 метра буде ще узбіччя. Роботи пожвавились, коли дочекались 135 мільйонів від держави. Нагадаю, це вдвічі менше, ніж у 2019-му передбачав уряд Гройсмана. Але вже щось. Після виборів Кабмін Гончарука без будь-якої аргументації кошти заморозив. А на 2022-й державні мужі пообіцяли – з фінансуванням перебоїв не буде. Нічого без грошей на сьогоднішній день не робиться. Гроші потрібні, тим більше, якщо ми хочемо міжнародний аеропорт, ми не повинні впасти лицем в багно, ми повинні показати, що ми все-таки країна. Для подальшої реконструкції злітної полоси запустять ще один бетонний завод. Наступний шар покриття високої міцності буде товщиною 38 сантиметрів. Поки в нас зараз відіграно і пораховано перший етап будівництва перону. Це на 3 воздушних судна, будемо говорити,
Далі планується розширення на 7 воздушних суден. Розширення литовища та його зміцнення дозволять приймати «Боїнги 757» та аеробуси А-320. Розуміючи стратегічне значення проекту, підрядники під чесне слово вкладають у реконструкцію і власні кошти. На початку весняного періоду у нас вже підрядна організація провела певний комплекс робіт, закупка матеріалів фактично на 53 мільйони гривень. В планах на цей рік побудувати аварійно-рятувальну станцію, змонтувати системи пожежогасіння, охоронної сигналізації та відеонагляду. Окрім того, огородити всю територію литовища. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Спеціально для «Постфактуму».